Львів'янка Оксана Романів 4 роки працювала в Красилівській центральній районній лікарні, потім у лікарні «Антонін». Наразі медичну кар'єру продовжила у Києві. Та перед тим Оксана перебувала на Сході як лікар-доброволець. Та дівчина зізнається, в АТО хотіла потрапити спершу як військовий Збройних сил України. Я, як там свідомий громадянин, намагалась потрапити на фронт різними цивілізованими шляхами, в першу чергу в Збройні сили, але це був 14-й рік і мені відмовили мобілізації, мабуть, через те, що я жінка. Тож після відмови дівчина відправилась на Схід вже як лікар першого добровольчого медичного шпиталю. Я медик, я вмію лікувати, правильно? Тобто там потрібна моя допомога. Вперше ми виїхали на фронт в кінці 14-го року, тобто там трошки була гостріша ситуація, ніж зараз. І в 15-му році ми були в Артемівську тодішньому при виході з Дебальцевого. Тобто тоді були масштабні бої і дуже багато поранених. Медики добровольчого шпиталю зазвичай перебувають на нульових позиціях, тому часто самі потрапляють під обстріли. Ми потрапляли під обстріли, переважно артилерії. Тобто артилерія, вона міни, вони не вибирають, швидка це чи не швидка. Тобто навіть було так, що нашу позицію поблизу Луганського розбили. За час перебування в зоні проведення антитерористичної операції Оксана опанувала навички операційної сестри. Я була в операційній, тому що не вистачало, в принципі, не вистачало рук. Тобто в операційній працювали всі, хто міг. Ну, я там за годину навчилася роботи з операційною медсестрою і працювала операційною медсестрою. Багато людей просто вже не потрапляло навіть в операційну. На 3 столах операційної за добу було прооперовано 98 пацієнтів. Оксана зізнається, при першій можливості вона знову відправиться на Схід у свій підрозділ. У планах зробити це весною наступного року. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.